там зараз дві групи в одноповерховій будівлі знаходяться, дитячий садочок, ще, мабуть, до революційного року випуску чи будівництва. Ми підібрали будівлю, майже 700 квадратних метрів, вона от достатньо в гарному стані, там є територія, де можна облаштувати відповідні майданчики. Тому необхідно прийняти рішення щодо придбання безпосередньо цього майна за адресою Чернякова 182. Далі будемо вже працювати над проведенням відповідних ремонтних робіт і благоустрою цієї території. Не менше трьох груп, тобто ми покращимо і збільшимо кількість місць в цьому дитячому садочку, а на місці старого будемо робити соціальні заклади і в тому числі амбулаторію сімейного лікаря, тому що вона зараз у нас знаходиться в мікрорайоні Академічний. Тому жителям мікрорайону Собарів достатньо непросто добиратися до цієї амбулаторії. Тому ставлю на голосування в цілому і прошу підтримати даний проєкт рішення. Сорок два рішення прийняли.